Слава Ісусу Христу! Я хочу, щоб ми на початку нашого служіння прочитали місце із Святого Письма. Це книга пророка Єремії, 33 розділ, 3 вірш. Книга пророка Єремії, 33 розділ, 3 вірш. Це дуже знайоме, я думаю, усім нам місце Святого Письма. Бог звертається до Єремії, ну і також до нас з вами. «Покликуй до мене, і тобі відповім. І тобі розповім про велике та незрозуміло, чого ти не знаєш. Покликай до мене, і відповім». Які гарні, добрі слова, правда? Що ми можемо так от просто звертатися до Господа, Він нас приймає. Знаєте, от ми, я думаю, кожен із нас колись стикався з державними установами, да, різними, коли ми приходимо там якісь справи вирішувати, там печатку, підпис, документ якийсь. Начебто все йде добре, потім приходиш там якийсь кабінет або установа, там неприймальний день. Добре, може, на цьому тижні, а то, може, на наступному аж тижні буде приймальний день. Добре, коли є час, а якщо поспішаєш, буває дуже так воно важко, да? Коли неприймальний день. Це у людей так. А скажіть, будь ласка, чи є неприймальні дні у Бога? Бачите, я так і знав, що ви так скажете, але я вам мушу заперечити. Я знайшов, що є такі дні, коли Бог не приймає. Знаєте, я знайшов кілька випадків у Святому Письмі. Я не претендую на повне дослідження, але ось таких декілька випадків хочу навести. Коли Бог не приймає, коли в нього неприймальний день. Ну, про перший такий випадок ми прочитаємо із книги «Приповістей Соломона», перший розділ, з 23-го вірша. Книга «Приповістей Соломона», перший розділ, 23-го вірша. «Зверніться, нові, до картання мого. Ось я виллю вам духа свого, сповіщу вам слова свої». Це премудрість звертається до нас. «Бо кликала я, та відмовились ви. Простягла була руку свою, та ніхто не прислухався. І всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли. Тож у вашому нещасті сміятися буду і я. Я насміхатися буду, як прийде ваш страх. Коли прийде ваш страх, немов вихор, і привалося ваше нещастя, мов буря, як прийде недоля та устиск на вас, тоді кликати будуть мене, але не відповім. Будуть шукати мене, та не знайдуть мене. За те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, не хотіли поради моєї, погорджували всіма моїми докорами». Брати та сестри, пам'ятаєте, був такий цар Саул? Який він на початку був добрий, правда? І скромний був, і такий відважний, і слухав, що Бог каже йому через Самуїла, виконував його доручення. Але ось якось Самуїл, Бог через Самуїла, точніше, сказав йому: «Мусиш почекати мене, поки я прийду». Він спочатку чекав і один день не дочекався. Потім далі ще був такий непослух з боку Саула. Йому Самуїл докоряв. А що він казав? Так, я згрішив, але ти
ти зі мною вийде до народу, начебто нічого не трапилося. Знаєте? Ну, згрішив. Ну, ти ж зі мною, щоб люди нічого не подумали, нічого не побачили. А що Бог бачить, що Бог думає, він до того, Бог йому докоряє, а він за інше думає. Він відкидає Божі докори. Він те, що премудрість Божа йому казала, відкинув, не послухав. І Бог відкинув його. І ось трапилось, коли врешті-решт була війна з філістимлянами. І Бог шукає відповіді від Бога. О, вибачте, Саул. Саул шукає відповіді від Бога. Він там бере там ті священиків, там у них є Урім, Тумім, там звертається, хоче знати Божу волю, а Бог не відповідає йому і так, як колись раніше відповідав через тих же священиків. Він звертається до Бога, він приходить до Бога, а у Бога сьогодні неприємний день. Неприймальний день саме для нього, для Саула. І на то були свої причини. Врешті-решт він звертається там до ворожки, да? Ми знаємо. І потім він дуже погано закінчив своє життя. Брати та сестри, це дуже страшно, коли ми Божу науку відкидаємо, коли Бог нас докоряє, а ми це зневажаємо і не хочемо, і думаємо щось про інше, аби тільки щоб люди нічого не подумали. Це дуже небезпечно. Ми можемо опинитись на місці Саула. Коли нам буде важко, і ми будемо до Бога звертатись, бо з людей нас ніхто не допоможе. А от з нами буде так, як з ним. У Бога буде для нас неприймальний день. Тому що ми його науку відкинули, його докори не прийняли, свої шляхи не виправили. Він каже, будуть шукати мене, та не знайдуть. Кликати будуть мене, але не відповім. Тому що не хотіли поради моєї, науку мою зненавиділи, погоржували всіма моїми докорами і страху Господнього не вибрали. Ще один випадок, коли у Бога може бути, не кажу для всіх, а саме для нас, неприймальний день. Про цей випадок давайте почитаємо. Книга пророка Малахії, відкриємо перший розділ, з 6 по 11 вірш, там такий буде у нас відрізочок. Книга пророка Малахії, перший розділ, з 6 вірша. «Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною? Говорить Господь Саваот вам, священники, що погорджуєте моїм іменням, та й кажете, чим ми погордили іменням твоїм? На жертвенник мій ви приносите хліб занечищений і кажете, чим тебе ми зневажили? Тим, що ви кажете, трапеза Господня, вона погорджена». І коли ви приносите в жертву сліпе, це не зле? І як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси, но подібне своєму намісникові. Чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваот. А тепер облагайте ви Боже лице, і хай стане для нас милостивим. З ваших рук це було, то хіба кому з вас він обличчя підійме, говорить Господь Саваот. Нехай хто серед вас замкне двері святині,
і не буде дармо освічувати мого жертівника. Я не маю вподоби до вас, говорить Господь Саваот, і з ваших рук не вподобаю дару, бо від сходу сонця аж по захід його звеличиться ймення моє між народами, і кадиться в кожному місці для ймення мого чистий дар, бо звеличиться ймення моє між народами, каже Господь Саваот. Отак звертається Господь не до поган, не до якихось там незнаючих людей, а до людей, що знають Бога, що служать Богові, до священників. Вони йому приносять дар, йому служать, а він їх не приймає. Чому? А ви приносите у жертву сліпе, кульгаве, хліб занечищений і таке інше. Трапеза Господня у них погорджена. Брати та сестри, що це воно таке, інтересно, як воно для нас, до нас стосується? Яка у нас сьогодні жертва, брати та сестри? Коли ми Бога, жертва з наших вуст, да? Коли ми Бога хвалимо, Його звеличуємо, співаємо Йому, коли ми Слово Боже виконуємо. Брати та сестри, дуже добре, коли ми з вами приходимо на богослужіння, де звеличується ім'я Господнє, де Він прославляється, де, каже, сам Господь каже, я там буду серед вас. Коли ви зберетесь, ім'я моє, я буду серед вас. Брати та сестри, а коли нас нема, Він тут є? Коли нас тут нема, Він тут є? Ну ні, от зібралися, брати та сестри, а мене нема. А Господь там є? Є. А я? А мене нема. А чому? А бувають різні випадки, брати та сестри. Знаєте, ось буває так, ну, вранці прийшов, Бога прославив, прослужив, проспівав, там, проповідь сказав, там, щось іще, так, помолився, да? Дуже добре, дуже добре. А ввечері, ну, дощ, погода там не така. А можливо, ну, втомився дуже, втомився. Ну, відпочити ж, надо ж відпочити, надо. І не пішов. А Господь прийшов? Прийшов, а мене нема. А от каже Господь, а ти візьми оце і піднеси пану своєму. Ну, тут намісникові сказано, да? Ну, ми з вами, я думаю, багато хто з нас працював або на державній роботі, або десь, може, хто у фірмі якийсь там є, начальник, директор, да? Ну, давайте піднесемо йому такий дар, да? Ну, сьогодні, вчора був на роботі, дуже втомився, сьогодні не піду. Я так вчора втомився. Не піду, треба ж відпочити, треба. Потім прийду, що мені начальник запитає, де ти був? Я йому скажу, та я втомився. Потрібен йому такий робітник. А коли ми запізнюємось постійно у зібрання, піднесіться директору, начальнику, там, де ви працюєте або працювали. Чи буде він задоволений? Піднесіть таке служіння, таке відношення. Брати та сестри, ну тож начальник, директор, а Господь що, він менше? Він менший? Ми що, так принижуємо нашого Господа? Вже нижче якоїсь людської особи? Брати та сестри, це кульгаве, це сліпе, це хліб занечищений. Коли ми, у нас таке відношення до служіння. І потім ми дивуємося, а чому Господь нам не відповідає? Він же сказав, поклич мене, я тобі відповім. А ось я кличу, він мені не відповідає. А тому що був такий
занечищений хліб. А тому, що така жертва була. Була жертва, була. Вранці ж прийшов, а ввечері нема. Кульгава, сліпа. Брати та сестри, я розумію, коли хвороба, коли там, ну, десь праця, там, ну, є поважливі такі причини. Але ж буває зовсім інше. Буває просто ми своє тіло слухаємо, що воно нам каже, да? Знаєте, як це називається? У посланні до Римлян, 12 розділ, 1 вірш, апостол Павло каже: «Принесіть тіло ваше в жертву, да? Живу». Для чого? Для розумного служення. Коли ми своє тіло в жертву приносимо, це служіння розумне. Коли ми своє тіло бережемо і служимо, коли там, ну, коли я відпочив, коли там мені вдобно, там, я послужу Господу. Це служіння нерозумне. Це кульгаве. Це сліпе. І Богу таке служіння не потрібно. Брати та сестри, хай Господь допоможе нам побачити оці речі дуже важливі. Може, воно так, ми якось зневажливо до цього відносимось. Так легковажно, легковажно. А Господь, скажіть, будь ласка, Господь сказав Мойсею, скільки разів у суботу жертву приносити у День Господній? Скільки разів? Ну, пам'ятаєте? Вранці і ввечері. Дуже докладно розписано, яка жертва вранці і яка жертва ввечері. А де була більша жертва, вранці чи ввечері? Однаково. Що вранці, що ввечері. А як там сказано, от вранці ти принеси оцю жертву, а ввечері принесеш також жертву, ну, якщо там погода буде нормальна, якщо там ти не дуже втомишся, то принесеш, да? Так сказано? Не так. Немає там ніяких там немає таких чинників, щоб якось вечірню жертву зменшити, применшити. Брати та сестри, я підкреслюю, богослужіння. Це богослужіння. Це навіть не начальнику, ні директору, і не президенту. Це богослужіння. А ми його применшуємо. Це серйозні речі. І ще один випадок, коли Бог, у Бога може бути найприймальний день для нас. Це, ну, прочитаємо ще місце Святого Письма. Це книга про Ісаї. Будемо читати з першого розділу, з 10 по 15 вірші. Написано так: «Послухайте слово Господнього, содомські князі. Почуйте закон Бога нашого, народу гоморський. Нащо мені многота ваших жертв? Говорить Господь. Наситився я цілопаленнями баранів і жиром ситих телят, а крови биків та овець і козлів не жадаю. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило, огида для мене воно. Новомісяча та суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяча вашої, усі ваші свята ненавидить душа моя. Ненавидить душа моя їх, вони стали мені тягарем, я змучений носити їх». Цікаво. Хіба не Господь постановив у новомісяча, у суботи, у свята служити, ходити до храму, приносити жертву? Багато жертв, це ж добре. Хіба вони щось не так робили? Та правильно вони, там священники керували, все правильно богослужіння звершувалося. У чому ж справа? Чому таке у Бога відношення до тих жертвоприношень, до того богослужіння? А далі сказано, 15-й вірш: «Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі».
він просто закриває очі, не хоче на них дивитися. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Ось у чому справа. Ось у чому справа. А вони в гріху там перебували. Розумієте? А вони там роблять свої справи нечесні. Вони там якось, щоб збагатитися, можуть когось там здирати з нього шкіру, да? Або навіть можуть, як того Навуфія, да, і прибити брати та сестри. Знаєте, буває таке, що людина начебто така набожна така людина, да? У церкву ходить, богослуження посіщає, а десь там грішить, а руки у крові, а серце занечищене. Каже Ісая у 59-й главі, у першій і другій вірші. Отож, бо рука Господня не скоротшила, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув. Ваші провини. Брати та сестри, цікаво, це не ті грішники, що, як сказано там, безумець, да? Сказав, безумець нет Бога. Це не ті грішники, що зовсім без Бога, начебто там вони живуть. Вони дуже релігійні. Вони приносять не просто жертву, а багато жертв приносять. У свій час приносять, правильно приносять. Добрі жертви приносять. Тільки життя в них недобре. Життя недобре. Може, на людях воно якось все нормально, а там десь захований той гріх, як Ахан той заховав, да? Сліток той срібла, одежа там така була дорогоцінна. То, що Бог заборонив брати, а він ніхто не брав. Усе було закляття, під закляттям. А він узяв і закопав у шатрі, там десь там зарив. Ніхто не бачить, ніхто не чує, ніхто не знає. А не подивився на небо. А Бог бачив, а Бог чує, а Бог знає. І врешті-решт було все це викрито. І він був покараний. Брати та сестри, це називається не просто там гріх, да? І життя у гріху. Це називається лицемірство. Це навіть трохи гірше. Навіть трохи гірше, ніж просто життя у гріху. Це лицемірство. Коли не просто людина грішить, а робить вигляд, що все нормально, а у серці гріх, а там десь нечиста життя, нечисті вчинки такі негідні, що Бога зневажають, брати та сестри. Йов каже, якщо ж бо надія лукавому, яка ж бо надія лукавому, коли відірве, коли візьме Бог душу його? Чи Бог вислухає його крик, коли прийде на нього нещастя? Чи буде втішатися він всемогутнім? Чи буде кликати Бога кожного часу? У російському перекладі сказано так трохи точніше на цей раз тут. Ібо какая надежда лицемеру? Я дивився по Стронгу, да, там саме лицемер більш підходить. Лицемер. Це лицемірство. Це те, що найбільше засуджував Ісус Христос, коли був тут на землі за час свого життя. Лицемірство. Не до грішників найбільше він так у проповіді звертався, які там вони самі знали, що вони грішники.
А він найбільше за все його засмучували святі. Святі люди його засмучували найбільш за все. Його вони дратували, якщо можна так, може неправильно я сказав, але ну, він не був до них такий равнодушний, скажімо так. Да? Це його викликало навіть гнів, таке поводження. У нього викликало. Він казав, горе ж вам, книжники та фарисеї лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й саме ви не входите, ані тих, хто хоче війти, увійти не пускаєте. Горе ж вам, книжники та фарисеї лицеміри, що вдовині хати поїдаєте, і на показ молитесь довго, через те осуд тяжчий ви приймете. Вони тяжчий осуд приймуть. Оті святі, що на людях, да? А у них там гріх захований, закопаний, і вони не хочуть з ним ніякось розлучитися. Дуже вони з ним так, да, зрослися, да, вже одно стали, брати та сестри. Ну, вони, звичайно ж, моляться Богу. Написано, довго моляться, не просто моляться, а довго моляться. Ну, щоб люди побачили, щоб похвалили. А у Бога неприймальний день. Саме у цей час і саме для них. І на то є поважні причини. Бог не чує. Бог каже, я очі свої заплющую. На ваш дар я навіть не подивлюся, що ви там приносите. І ваших молитов я не чую. У мене для вас сьогодні неприймальний день. Ну і ще один випадок, коли у Бога може бути для нас неприймальний день. Прочитаємо із книги Євангеліста Матвія, 5 розділ, 23-24 вірші. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 23-24 вірші. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось дара свого. Якось я розмовляв з однією жінкою, ну, сестра віруюча. У неї донька доросла вже, дуже хворіє, дійсно. Вона сама молиться багато, просить інших молитися. І донька та також сестра віруюча, і ця сестра віруюча. А ось нема зцілення, хоча там не така, що невиліковна хвороба, але зцілення нема. А от якось потім у розмові з нею виявилося, що там вона якось дивувалася, що одна сестра якось до неї начебто не так настроєна, не так відноситься, щось каже. Я кажу, так ти до неї підійди чи позвони, якось з'ясуй, що там то. Та я нічого за собою не знаю. Чого я буду до неї там звертатися? Вона мені навіть не цікава, я про неї навіть не розмовляю. Ну, раз таке щось є, так ти позвони. Ну, а чого я? Ну, а якраз був спомин попереду через пару днів. Я кажу, от якраз спомин буде. Ти скажи, що... Ну, це ж воно так і є, що перед споменом потрібно все з'ясувати, всі стосунки там влаштувати, правда ж? Може там сестра скаже, що може ти щось на мене маєш, може щось з мого боку, щось не так. Може щось виясниться, а може там нічого і нема, та ви там, у вас все влаштується, ваші відносини. Ну, так це ж по Слову Божому.
Та ні, я так не буду. Ну що, що це я буду їй дзвонити, що це я буду їй... Ні, не буду. Я тоді зрозумів, чому так довго Бог не відповідає на її молитву за її доньку. Вона служить Господу. Богослужіння вона намагається не пропускати. Ось стосунки. А Бог каже, ні, це добре, що ти дар приніс, це добре, дар у тебе непоганий, але не потрібно його на жертвенні. Покладь тут, покладь. По-перше, піди до ближнього свого і з ним свої стосунки влаштуй. Якщо він на тебе щось має, ти влаштуй це питання. Це Господь каже, що то для нього важливіше, ніж твій дар. Можливо, в тебе такий дуже добрий дар, що ти співаєш добре. Можливо, навіть такий дар, що добре проповідуєш. Можливо, там євангеліст або щось ще таке. А може, я не знаю. Це не важливо. По-перше, стосунки між тобою і твоїм ближнім. І якщо я не зробив, що можу зробити я зі свого боку, каже Господь, залиш твій дар, не принось, він мені не потрібен. Інша річ, коли я пішов, щось намагався якось там налагодити відносини, а той брат не хоче зі мною розмовляти, а той брат щось там не приймає, і на своєму, я зі свого боку, що міг зробити, зробив. Якщо це не допомогло, це вже не моя провина. А якщо я навіть не хочу йти, а якщо я не ціную ці відносини між мною і між братом та сестрою, між сином та донькою того ж самого Бога, якому належу я, то яке виправдання для мене, брати та сестри? Оці такі випадки я знайшов у Святому Письмі, коли у Бога може бути для нас неприймальний день. Ми можемо служити. Каже Господь, деякі будуть такі, що навіть будете демонів ізганяти і різні чудеса творити. Але я скажу їм, відійдіть від мене, бо у вас беззаконня. Брати та сестри, знаєте, коли ми, знаєте, молимось до Господа, якась у нас потреба, коли щось ми дуже, дуже нагайно, нам потрібна допомога, і ніхто, крім Бога, нам не може допомогти, але Він нам не відповідає. То треба подивитись, можливо, у Бога для нас сьогодні неприймальний день? І це, якщо у нього неприймальний день, це не означає, що в нього не вистачає часу. Це означає, що в нас іноді не вистачає совісті. Пусть Господь допоможе нам уважно подивитися в своє серце і перевірити наші шляхи, щоб їх виправити, щоб серце наше за допомогою нашого сповідання через кров Ісуса Христа очистити. І тоді буде, як написано, покликай до мене, і тобі відповім. І тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Амінь. Богу помолимось.